Так, це у нас запис, не лякайтесь. Клим, 8 років. Боже, 8 років. Ну, прям, я не знаю, я сподіваюся, тобі буде зрозуміло. Давайте так домовимось. Якщо на якомусь моменті щось, десь, якесь слово не зрозуміло, вмикайте мікрофон, можна перебивати, можна задавати питання. Головне, щоб ви встигали, щоб ви знаходились у цьому, на цьому потоці інформації. Тому що, якщо десь буде незрозуміло, то потім буде важче догнати. Тому, Клим, я дуже рада, що ти в такому віці вирішив пірнути в світ бізнесу. Це дуже-дуже круто, реально дуже круто. Прям... Так, давайте ще запитаємо. Ого, Дана і Віка одразу. Дана, 12 років, теж хочеш дізнатися щось нове. Клас. Друзі, ось це бажання до нового – це супер. Це завжди вам знадобиться у житті. Мене звати Віка, мені 13, місто Одеса, хочу дізнатися, як ефективно заробляти. Ну, це вже, розумієте, людина прийшла з ціллю, я хочу заробляти. Ми якраз сьогодні розберемо і як заробляти, і для чого нам гроші, як їх менеджити, як їми керувати, так, щоб ви не працювали все життя, а потім гроші почали працювати на вас. Трошки затронемо і цю тему. Що ж, вже 6 хвилин минуло. Давайте починати наш урок. Всі, хто хотів, доєднався. У нас сьогодні буде тема фінансова грамотність. Ой, ще хтось до нас стучиться. Фінансова грамотність. Хтось знає взагалі, що це таке фінансова грамотність? Це про граматику, чи може це про фінанси, чи що це таке? Хтось, можете вмикати мікрофони і свої думки, будь-що, що ви думаєте? Як правильно розпоряджатися деньгами? Так, правильно. Це в нас хто був? Адам? Як правильно розпоряджатися? Адам, да. Круто, так, все правильно. А Анна, які у вас ідеї у тебе? Як правильно розподілити гроші на різні потрібності свого життя. Так, так, саме так. Супер. Давайте я про себе трошки розкажу, щоб ви розуміли, хто тут перед вами і що відбувається. Я якраз таки вивчаю це в університеті, ось як розпоряджатися грошима, але не як люди це роблять, а як це відбувається всередині фірм, великих компаній, тому що моя спеціальність називається міжнародний бізнес. Я вивчаю там все. Економіку, маркетинг, піар, інвестиції, все-все-все, що може стосуватися бізнесу загалом. Зараз я навчаюся по обміну в Італії, і тут в мене спеціальність економіка, тобто economic intelligence, тобто трошки в інше русло мене занесло, але все одно дуже цікаво. Тут в мене повна стипендія, тому що ось так вийшло. Ось, маю досвід створення власного соціального стартапу та роботи в міжнародних організаціях. Це теж був дуже цікавий досвід в моєму житті. Зараз я є засновницею телеграм-каналу з можливостями для молоді. До речі, якщо буде вам цікаво, в кінці уроку можу вам дати ссилочку на нього, але це для більше там, 13, від 13 років, думаю так. Зробила більше 100 тисяч гривень у 18 років. Заробила у різних сферах життя, починаючи від бариста до акторської майстерності, зйомок, роботи в міжнародній компанії, де я також почала працювати у 18 років. Хобі – це вокал та подорожі. До нас ще доєднується, супер. Ось, зараз я викладаю англійську та бізнес в Окстаді. Тому я вам спробую пояснити сьогодні деякі такі речі простими словами. Те, що ми вивчаємо в університетах. Отже, сьогодні ми дізнаємося різницю між бізнесом, підприємництвом, стартапом, що таке гроші, історія їх виникнення, які їх властивості і основи фінансової грамотності, те, що ми сказали, як розподіляти гроші, як ними взагалі правильно і розумно користуватися. Хто мені скаже, може хтось вже знає, в чому різниця між поняттями стартап,
бізнес і підприємництво. Стартап – це, мабуть, коли тільки починаєш, бізнес – це вже продовжуєш якби зарабатуєш, а далі ні. Так, ну, в цілому, да, правильно, стартап – це тільки така початкова стадія будь-якого бізнесу, і потім, коли у вас вже щось там працює, то це перетворюється в бізнес або підприємництво, але частіше в бізнес. Тобто стартап, чи є якісь у нас ідеї, варіанти, в чому різниця, наприклад, бізнесу і підприємництва? Тому що ці поняття дуже часто, ну, якби вживаються в одному підприємство, це коли у вас вже велике чогось є. А бізнес це таке, там, єдине, що у вас є. Таке, як робота. Да, але не за самого себе. А підприємство це коли ти вже організував свою фабрику. Дуже, дуже класна ідея, але навпаки. Тобто тут у нас більше підприємництво вживається в контексті, ось коли це здебільшого одна людина, і це така дуже базова бізнес-модель. А бізнес – це вже коли ти можеш передавати свої задачі якимось іншим людям. Тобто ти наймаєш людей, ти їм платиш зарплатню, в тебе там вже є приміщення, щось, ну, таке масштабне. Якщо ми це більш так наочно, да, будемо пояснювати, може, так більше буде зрозуміло. Тобто, взагалі, коли у нас постає питання, що я хочу заробляти гроші, але я не хочу працювати всередині компанії. У нас є три види діяльності – стартап, підприємництво і бізнес. Так ось, стартап – це тимчасовий спосіб організації діяльності, коли ми ж в пошуку бізнес-ідеї. Ця бізнес-ідея повинна мати змогу повторюватися та масштабуватися. У нас завданням стартапу є якраз таки розробити так, ту саму ідею та бізнес-модель, яка може повторюватися у будь-яких інших сферах, варіантах, продуктах, яка може масштабуватися до моделі повноцінного бізнесу. Тобто, простими словами, стартап – це молоде підприємство або молодий проєкт, який знаходиться на самому ранньому стадії свого розвитку. Вони, стартапи, чому взагалі створюються? Чому вони ось на ринку з'являються? Хто має здогадки? Щоб принести нові ідеї. Да, і щоб інвестувати у цю ідею, або цього ще можна начитатися. Стартапів та організувати свої ідеї на основі цих стартапів. Так, добре. Це ринок ідей та вложення. Це можна сказати, що це стартап – це синонім до фрази «нова ідея». Ось це все, що нове, інноваційне, те, що ми ніколи раніше не бачили, не чули, або десь там, за кордоном, десь хтось, а ми ось удосконалюємо і робимо краще, краще, краще. Це стартап, це щось супернове. Те, чого раніше не було. Так, Вікторія, ще щось хоче додати? Я ще думала, що це, ну, типу, щоб знайти себе в тому, що тобі подобається найбільше, і щоб тобі було і приємно, і користь приносило те, що ти робиш. Так, це насправді стосується всіх цих трьох типів підприємницької діяльності. Тобто, ти хочеш, чому люди взагалі йдуть в бізнес? Да? Тому що вони відчувають, що є якась ось проблема, наприклад, мені ось кур'єр пізно доставляє посилки. І я беру і створюю свою кур'єрську компанію, тому що мені не подобається робота того, що є на ринку. Я знаю, як бути краще, я знаю, як це зробити, можливо, дешевше. Тому я йду і роблю. Тобто це відноситься до всього. Якщо у тебе є якийсь вогник, ти відчуваєш, що ти можеш зробити краще, можливо, дешевше, можливо, дорожче, але набагато краще.
то ти йдеш ось на цей ринок такої, з такою ініціативою. Можливо, в тебе є якась мрія, ти хочеш її здійснити не всередині чиєїсь компанії, а всередині ось якби з самим собою, да? Тобто, повертаємось, стартап – це у нас молодий проєкт, який створюється, щоб насправді просто вирішити конкретну споживчу проблему. Як він її вирішує? Ми створюємо інноваційну ідею, яка розвивається повністю з нуля. Є багато прикладів стартапів, той самий Uber, можливо, ви знаєте, да? Таксі через додаток. Це теж стартап. Кур'єрські доставки – це теж, по суті, стартап. Там у нас є дуже багато крутих українських стартапів. Це Grammarly, наприклад, або забула назву, там де можна як курси в інтернеті шукати, будь-які курси, там твій смак. Коротше, у нас є дуже класні стартапи, і я в свій час, це було на другому курсі, теж робила стартап, але він був соціальним. Тобто у мене не було за ціль заробити багато грошей. Може, потім, звісно, я й хотіла, але на початку це соціальний стартап, це коли ти хочеш вирішити якусь соціальну проблему. В моєму випадку це була екологічна проблема. Ми з друзями розроблювали екологічні меблі, тобто меблі з переробленого паперу та пластику. Тобто, по суті, ми робили скарб з мусору. Да? Така у нас була концепція. Тобто, бачите, стартапи бувають різні, вирішують абсолютно різні проблеми. Але головне завдання будь-якого стартапу, така найвища ціль – це вийти, знайти пошук фінансування, щоб хтось дав їм гроші на те, щоб вони далі розвивалися. І вихід на IPO. IPO – це, якщо розшифрувати з англійською, це Initial Public Offering. Тобто це перше розміщення цінних паперів на біржі. Звучить, звісно, складно, але це, по суті, просто коли стартап про себе заявляє, тобто дивіться, ми тут працювали, ми нарешті можемо про себе сказати, ось ми тут є, і ми готові наші цінні папери, наші акції продавати. Тобто ви можете зараз, поки ми молоді, в нас повірити, дати нам грошей, і потім, коли ми вибухнемо, коли ми вийдемо на суперкласний рівень, ви разом з нами заробите багато грошей. Хто дає їм гроші, друзі? Хто ці люди? Хто дає їм гроші? Як вони називаються? Спонсори. Ще раз? Спонсори. Спонсори, ну да, інвестори. Інвестори можемо їх назвати, але спонсори також це слово підходить. Просто, ну да, спонсори, інвестори. В принципі, так. Це можуть бути люди, це можуть бути компанії, це можуть бути держава. Так. Після того, як якби стартап заявляє про себе на фондовому ринку, організація вона перетворюється з частної організації в публічну. І насправді придбати її активи може будь-хто, у кого є доступ до торгової площадки. Тобто це не може бути будь-яка людина з вулиці, да? Але якщо у вас є доступ до торгової площадки, де продаються цінні папери, акції і тому подібне, то ви можете. В Україні, до речі, багато бізнесменів, вони більше хочуть продавати свої акції не через біржу. Тобто вони намагаються обійти біржу, тому що біржа, звісно, бере якісь там комісії, відсотки, про це ми теж поговоримо. Тому вони продають акції, якби, по знайомим, називаємо так, без бірж. Але у цього є свої недоліки, тому що дуже складно поставити якусь ціну, тобто на біржі вам допоможуть з цим спеціалісти, вони перевірять ваших покупців, вас,
А коли ви займаєтесь цим самостійно, це трошки вже інша історія. Але повертаємось. Підприємництво. У нас на слайді вже написано, що це таке, але спробуємо пояснити, я спробую пояснити своїми словами, а ви мені скажете, чи зрозуміли це, цю різницю. Тобто стартап – це дуже, дуже на початковому етапі. Підприємництво. Це в нас така діяльність людини, яку вона здійснює самостійно, на свій страх і ризик, з метою систематичного заробітку, тобто з метою стабільного щомісячного доходу. Ця діяльність, це може бути будь-що. Продаж товарів, або ви володієте майном, ви здаєте в оренду свою квартиру, або ви виконуєте послуги, роботи, ви репетитор з англійської, це теж підприємництво, якщо ви працюєте на себе. Ви там робите домашку для когось, це, по суті, теж підприємництво. Це малий бізнес. І зазвичай в малому бізнесі, в малому підприємництві залучено у процес дуже мало людей. І найчастіше один. Тобто ви можете відкрити приватного підприємця, ФОП, да? Фізична особа-підприємець, може ви колись таке чули, і все, ви вже бізнесмен. Але не бізнесмен, а підприємець саме. Далі розглянемо, що, хто ж такий бізнесмен. Тобто чим, скажіть мені, будь ласка, відрізняється стартап від підприємництва? Стартап – це тільки початок розвиток, ідея, яка є. А підприємництво – це реалізація цієї ідеї, початок реалізації. Супер, дуже-дуже круто. Або цілкової реалізації, якщо ідея мала. Буквами. Ще раз? Буквами. Клас. Ну теж, знаєте, креативність та оригінальність – це, може, третє, що приводить кожен бізнес до заробляння гарних грошей. Тому це круто, якщо ви креативите і даєте класні відповіді. Але, окей, давайте ще раз закріпимось, щоб точно вже ми всі запам'ятали. Завдання підприємця – це якомога раніше вийти на щомісячний стабільний дохід, який круто було б, якщо б він збільшувався. Да? Підприємець, він бере готову, зазвичай, бізнес-модель, там, перепродати щось, да? Або, наприклад, ставиться кіоск з шаурмою, а потім це повторюється багато разів. З'являється така сеть кіосків з шаурмою. І модель прибутку тут дуже зрозуміла. Чим більше кіосків, тим більше ти заробив. Все дуже просто. Завдання стартапу – це вибухове зростання бізнесу та вихід на біржу, на IPO. Тут третього не дано. Про жодний щомісячний прибуток у стартапі не йдеться. Якщо ваш стартап заробляє більше та вийшов на IPO, то він вже перетворюється в бізнес. Все. Стартап, ми можемо з цього зробити висновок, що він зазвичай збитковий. Тому що той момент, коли ви починаєте стабільно заробляти, це вже бізнес. До тих пір це стартап, який майже нічого не заробляє. Добре, підприємці і бізнесмени, давайте порівняємо їх. Ми зрозуміли, що підприємці у нас здебільшого це, у них мало людей в команді, або вони одні. Вони, знаєте, беруть все на собі, тащать все на собі. Може, в когось батьки підприємці, і ви бачите, як вони, у них немає розпорядку дня, вони працюють завжди. У мене так було. Це прикольний досвід. Бізнесмени ж, вони, знаєте, вони більш розумно підходять до цього питання, в плані вони цінують себе. Вони не будуть працювати 24 години на добу. Вони краще візьмуть собі в команду багато людей, або стільки, скільки потрібно, не обов'язково багато, і розподілять задачі, які вони роблять, по своїм підлеглим, тобто делегують обов'язки, передадуть обов'язки комусь іншому.
Тобто вони наймають співробітників, які розбираються в цьому бізнесі, тому нам дуже важливо мати кваліфікованих співробітників. Паралельно вони створюють таку систему управління, щоб нічого, ну, якби не обрушилося. Тобто це повинно, як будинок ви будуєте, потрібен фундамент, да? Потрібні там балки якісь, і далі вже пішло-поїхало. Тобто, яка ще раз різниця між підприємцем і бізнесменом? Підприємець шукає вигоду десь і зараз. Тобто, він є шаурма, є таксі, воно популярне. Раз я таксіст, я працюю сам на себе, я построю мережу таксі. Так, так. А вони... через місяць воно стане популярним. Все. Оце і є підприємство. Якщо буде популярним, то вийде. Якщо ні, то ні. А бізнес – це підготовка фундаменту, матеріали, та це вже таке. Це шукаєш довгосрочну вигоду, шукаєш, що ти можеш з нею зробити, щоб її використати і так далі. В цілому дуже вірно, Саша, молодець. Ти якби засвоїв основу їх різницю. Ще хочу додати, що бізнес, він завжди бізнесмен, да? Він завжди мислить на перспективу. Тобто йому дуже важлива своя репутація, щоб люди... Ну, це потрібно, щоб я, коли у бізнесмена плоха репутація, то його бізнесу буде така ж сама репутація. Так, так. Це, до речі... це як зірки, які залежать від популярності. Це, до речі, це дуже класна думка ось про зірок. Ви знаєте, що ось багато зірок наших там півців, акторів, вони відкривають свої бізнеси, тому що хочуть там піти в більш такий пасивний дохід, можливо. Ну, хочуть просто більше заробляти, да? І дуже круто, коли в тебе, коли ти вже відкриваєш бізнес, у тебе є особистий бренд. Тобто люди будуть в тебе щось купляти, коли вони тебе якби знають, да? як актора, да? Ну, актора не в плані, котрий грає в кіно, а як ось персонажа. Тобто вони бачать, ага, я її там бачив, там-та, хтось мені про неї казав такі-то відгуки. Тобто вона така популярна, значить у неї є якась репутація, досвід, багато хто з нею співпрацював, у неї є особистий бренд. Тобто моє ім'я – це моя репутація. Тобто я експерт. Коли хтось буде чути моє ім'я, вони такі, а, це ж експертка з того, да? Це дуже круто, коли ви відкриваєте бізнес, і у вас уже є ім'я. Але без імені, якби вам буде таке, звісно, трошки складніше, але багато хто відкриває підприємства, бізнеси досить успішні, якби при цьому не будучи публічною людиною або там кимось дуже, дуже відомим. Тому тут вже просто це така гарна думка, що ось. Людина з особистим брендом, у неї буде, звісно, більше шансів масштабуватися або якось одразу, знаєте, взлетіти. Добре, різницю між стартапом, підприємництвом і бізнесом ми зрозуміли. Давайте, останній закріп. Бізнес і підприємництво не одне й те саме, стартап не одне й те саме. Стартап – це більше про... початок вашої діяльності, ви очікуєте вибуху, ви не хочете одразу заробляти, ви не можете одразу заробляти. Так. Чи ще що? Добре. А бізнес – це більше про гроші, способи їх здобування. Підприємництво – це спосіб вираження своїх талантів. Якби у когось включений мікрофон, я вас слухаю, якщо хочете щось сказати, якщо ні, то вимикайте. Ні. Добре. Все, тут розібралися. Фух. Давайте тепер спробуємо подумати, які ж у нас якості будуть притаманні
ідеальному підприємцю? Як, що у вас повинно бути, які, може, риси характеру, щоб стати гарним підприємцем? Розкажіть мені. Він повинен бути, обладати тайм-менеджментом, там, щоб розписати свій день. Якщо так. Щоб він не залежав там. Не було такого, щоб зібрав пробітників, а сам ще спить цілу годину. Супер. Він повинен бути акуратним. Акуратним. Гарно вбраним, щоб добре показувати, який він. Так, добре, добре. То у нас виходить планування, тайм-менеджмент, акуратність, і якби бути сам таким, який би він хотів бачити своїх співробітників. Тобто не бути, ну, можливо, жадібним, агресивним, якби бути таким приємним, да? Щоб нам було приємно з ним співпрацювати, щоб його підлеглі його поважали. Які ще ідеї? Яким ще він повинен бути? Відповідальним, напевно. Відповідальним, звісно, так. Чи він повинен бути розумним? Якщо він не буде розумним, то буде... Он должен быть уверен. А вот то, что насчет умным быть, если он не будет, как бы его разведут. Так, дуже круто. І про відповідальність, і про розум, да. Треба бути таким, знаєте, бачити на 10 кроків вперед, а до чого може призвести там ось ця моя дія або інша. Тому що коли ти підприємець, на тобі дуже велика відповідальність. І тебе, твої конкуренти, вони захочуть тебе якось зіштовхнути зі шляху, може зробити навіть якусь підляночку. Ну, це вже треба просто бути до цього готовим. Не обов'язково це може статися, але треба бути готовим. Що ще? У нас які є варіанти ідеї? Ця людина не повинна пускати руку. Що в неї щось не вийшло. Так. Та людина повинна бути з нормальною самооцінкою та з нормальним психічним, ментальним там, та фізичним так. здоров'ям. Тобто у нас ще додається наполегливість. Я перепрошую. У нас додається наполегливість, коли людина... Не кидає, знаєте, на півшляху. Це дуже-дуже розповсюджена тема, коли ми не можемо довести щось до кінця. Я не знаю, як у вас, але у мене таке, ну, буває, не скажу, що часто, але буває, коли ось ти берешся за щось, і потім такий, та все, не виходить, та все, ну його. Ні, це не про підприємця. Це він буде йти до останнього, він буде прямо... знає, для чого він тут, він вклав свої гроші. Тому це вже мотивує. Добре, і у нас було ще... Саша, що ти казав останнє? Я казав, що ще він повинен обладати гарним здоров'ям. Психічним, фізичним. Звісно. Тому що якщо в нього може бути якийсь розлад, то... якась вада, то це може зашкодити йому і його бізнесу. Так, саме так. То ось про психічне здоров'я, це, до речі, багато хто починає займатися бізнесом, ви просто повинні бути до цього готові, якщо вас ця тема цікавить. Да? У вас настільки велика відповідальність перед собою і перед своїми покупцями, споживачами, що у вас іноді ви лягаєте спати, і ви не можете заснути, у вас стільки такий груз на вас. Ось коли таке стається, ну, краще до цього не доводити, звісно. Але якщо так сталося, що у вас настільки велика голова, яка зараз просто взірветься від кількості завдань, треба наймати людей.
краще наймати їх перед тим, як у вас стала велика голова. Але, звісно, якщо ви підприємець, то без цього нікуди. Вам потрібно слідкувати за своїм здоров'ям, як психічним, так і за в цілому за своїм моральним станом. Тому що ви працюєте з людьми завжди. Якщо ви підприємець, це комунікація, це нетворкінг. До речі, у нас буде ще ця тема на наступних заняттях. Це супер важлива тема для взагалі не тільки для підприємців, для всіх людей нетворкінг. Поговоримо ще про це. Тобто, ви повинні слідкувати за собою. Да. Ви працюєте з людьми. Люди бувають дуже виснажливі, реально. Тому треба бути до цього готовим. Тут такі, знаєте, базові, тобто те, що ми, можливо, десь не назвали, це безстрашність, дуже теж важливий пунктик. Тому що якщо ви чогось боїтеся, повірте, вас з'їдять акули бізнесу, які вже нічого не бояться. Якщо ви боїтеся, що про вас там хтось подумає не так, все, вам не в бізнес. Тому що ви повинні йти на пролом, нікого не боятися, вам, можливо, бувають навіть такі ситуації, що, може, десь конкуренти будуть і погрожувати навіть, уявіть. Ні, ви не боїтеся, ви йдете, якщо ви все робите по закону, якщо ви все робите, ні в кого нічого там не воруєте ідеї, да? Ви нікого не повинні боятися. Це просто не, страху тут не місце. Впевненість ми називали, так, це дуже важливо. Стресостійкість. Це просто до всього і всюди. Ми вже, живучи в Україні, точно маємо цей пункт, знаєте, коли ми вчимося, а там десь щось бухе. Ну, тут же у нас у всіх є стресостійкість. Важливо мати холодну голову, вдох-видих, не, без паніки, без сліз, без істерик. Ми вирішуємо все, якби ми вирішимо проблему, а не плачемо. Звісно, плакати теж іноді можна, але коротше, в бізнесі треба бути сильним. Наполегливість у нас була, хтось теж казав, теж дуже важлива якість, не кидати все на пів шляху. Якщо вам десь хтось відмовив, да, сказали, ні, ми вам тут не дозволяємо ставити ваш ларьок з шаурмою, ну, треба бути наполегливим, треба, можливо, пропонувати більше, можливо, шукати обхідні шляхи. Треба завжди мислити, в англійській є класна фраза, out of your box. Тобто за межами вашої ось цієї коробочки, можливо, нам встановлюють якісь межі в школах, нам роблять таке віконечко, дивіться тільки через нього. А в бізнесі треба дивитися ось так, на 360 градусів. Далі в нас активність. Скажіть мені, будь ласка, які у вас є активності, які ви робите поза школою? Як вони вам можуть допомогти, якщо ви захочете бути підприємцем? Хобі займатися, ну, типу, що тобі інтересно. І це можна монетизувати. Дуже класне слово – монетизувати. Ану, поясни, будь ласка, що це таке – монетизувати? Вот ты делаешь, что тебе нравится, потом есть результат, и ты это можешь продать или кому-то предложить, что ты это сделаешь. Да, да, супер. Тобто у тебе є хобі, наприклад, ти робиш ляльки або колечки з глини, тут там популярно було один час. Це твоє хобі, ти просто робиш їх для себе, але приходить подружка Наташа і така, о, блін, теж хочу собі таке. І ти такий, добре, я можу тобі зробити, скільки тобі потрібно, за там 10 гривень, або неважливо, яку ціну встановлюєте. Тобто ви монетизуєте свій скіл, монетизуєте свою навичку, те, що ви робите, можливо, краще за інших. Да? Ярослав у нас актер. Круто, круто. О котрій закінчується конференція? Я думаю, ми закінчимо десь о 18... О, стоп, у мене трошки інший час. Десь о 19.30. Можливо, трошки раніше, трошки пізніше. У нас ми вільні, да? У нас
по суті, урок повинен бути 1,5 години, але як забажаєте. Тобто у нас немає такого точного ліміту, ми тут всі вільні люди. Так, це в нас буде на наступне заняття, я вже бачу, що це не сюди. Що таке піраміда Маслоу? Піраміда потреб. Хтось вже бачив оцю пірамідку з потребами раніше? Так. Да. Так, що це таке? Можете мені розказати? Уявіть, що я ось не знаю. А я типа бачив, але я не можу бачити. Де ти бачив ще раз? Це піраміда Маслоу. Я где-то видел, но не... Ну, я видел, но... Извините, сейчас. Можно я скажу? Да. Это пирамида Маслоу. Можно говорить Абрама Маслоу. Это про потребности человека. Это физиологические, беспечные, социальные повага и самовыражение. Так. Ну, физиологически это всем понятно. Дыхание, вода, еда, сон. Безопасность это у нас второе. Это здоровье. Ну, какие-нибудь деньги и безопасность моей будни. То есть нету войны, нету вирусов такое. Так, так, супер. Это наши потребности. Социальные, это дружба, семья, там, любимые. Так. Это повага, как самоповага, типа, сам себя люблю, пускай все любят. Уверенность, я смогу, я сделаю это. Досягнение, я сделаю это, вот. А самовыражение, это у нас творчесть, рисунки, моральность, там, духовность, ну, в церкви. И вирішування проблем. Абсолютно вірно, Саша, молодець. Абрама Маслоу тут записав основні потребності людини, які є. Так, це по суті наші потреби, які у нас ідуть у вигляді піраміди, де на першій ось цій ступені на першому рівні. У нас іде те, що ось є базою бази. Тобто, чи можемо ми прожити без води, або їжі, або сну, або дихання? Ми не можемо. Так? Це наша фізіологічна потреба. Коли у нас немає, наприклад, їжі, ми що, думаємо там про ту творчість, про моральність, про якусь впевненість? Ми взагалі про це не думаємо. Нам потрібно ось, ну, якби, спочатку, щоб у нас була безпека, щоб у нас все було добре зі здоров'ям, щоб ми гарно спали, там, у нас там їжа була, все таке інше. Потім ми вже думаємо про те, там, про друзів, про сім'ю, потім ми вже думаємо, ага, самоцінність, тут ще любов до себе, досягнення наших цілей. І вже далі, коли в нас все це є, ми переходимо до вираження себе, до творчості, до нашого духовного стану, до релігії, до там, ну, тобто, переходимо до чогось такого вже високого. Творчість теж сюди відноситься, тому що творити, коли у тебе немає води, ніхто не, ну, якби, ніхто не буде, скоріш за все, я так думаю. Уявіть, ось вам подарували дуже багато грошей. Або ви там гарно заробили на першій вашій роботі. Або просто якась магія сталася. Просто у вас є 1,000,000 євро. Що ви з ними зробите? Інвестувати можна. Інвестувати. Не, можна попатися на щось і інвестувати в воздух. Треба інвестувати в те, що сотні раз провірив, що воно насправді є, а не воно в воздусі. Дуже-дуже гарна думка, тому що ми... Тому що так... якщо у вас 1,000,000 доларів і ви 500 тисяч вложите там в це саме. Ну, в якусь не... В якусь спеціальність, то
Можете попатися на оцих ось. Можете втратити гроші просто, якщо не знаєте, як правильно інвестувати, якщо ви не зробили дослідження і не перевірили, наприклад, вам хтось каже, о, оце будується будівля тут, це буде Бурдж-Халіфа в Києві. Це реально тобі кажу, давай мені гроші, оце буде твоя, ти просто станеш мільйонером, потім перепродаси. А насправді там ніхто нічого будувати не збирається. І компанія, яка займається будівництвом, просто якби збирає гроші і потім зникне. І може в неї вже такий досвід був. Тому, звісно, перед тим, як інвестувати, треба витратити гроші на дослідження, на, можливо, навіть на консультанта з інвестицій, який підкаже, а куди правильніше зараз нам вкинути грошики. Це якщо ви плануєте інвестувати? Так. Да. Я б, якщо б я інвестував, я б вибрав сферу електричества, світла. Я б вибрав сферу світла та інтернету. Так, а в що б саме ти вклав гроші у цій сфері? Я б, якщо б міг, я б вклав у світло, тому що зараз ми маємо проблеми з тим, що нафта вже закінчується, тобто у нас буде світло. Як основний. Тобто, якщо я правильно розумію. Да, світло буде, і якщо я вкладуся в світло, тобто, якщо це буде, то в мене може бути там довгосрочно більше, ну, таких, прибилі більше буде. Либо, як це там, в я інтернет, думаю, он буде постійно повищатися качество інтернету, от 5G, 6G вислідування, такі от, і потім продати. Дуже-дуже круто. Я думаю, тут... Тобі років, Саша, нагадай, будь ласка. 14. Ой, щоб мені 14 такі думки в голову приходили, я зараз тобі це сформулюю. Це ти, можливо, наскільки я розумію, хочеш вкластися в джерела альтернативної енергії. Тобто, так, щоб... я хочу либо вкластися в джерела альтернативної енергії, либо в соціальну зв'язь. Угу. Либо в... Тому що зараз навіть Wi-Fi, який у нас є, то є тільки во дворі максимум, якщо виходиш із дому. Угу. Це дуже... можливо, радіус зробити більше, щоб він був як мобільний інтернет. Угу. Я вважаю, тут можна сказати? Так, так, Адам, ми тебе слухаємо. Просто я думаю, що тут від предпочтений, що тобі більше нравится. Типа, лиш би більше денег заработать, или там какие-то определенности. Там можна вложиться в екологію, там она одна прибыль буде, а если ты там вложишься алкоголь и типа сигарет, это же всегда зависимость, и все такое ты можешь получить больше. Так що тут уже, в принципі, залежить від чоловіка. Насправді, я коли задавала це питання, я була впевнена, що ось, ну, діти і підлітки вашого віку, вони мені скажуть, хочу айфон, куплю собі яхту, там, може, джип якийсь. Коротше, я була впевнена отримати якісь такі, ну, знаєте, такі примітивні бажання, які у нас ідуть на вершині піраміди Маслова, або там записати трек, або там, ну, коротше, побудувати аквапарк, я не знаю. Кстати, так, думаю, так воно і буде. Типа, некоторі деньги інвестувати, а некоторі потратити на свої хотілки. Це якщо інвестувати, якщо тратити на себе, то більше то вкласти в, ну, в образування більш вигідно. Боже, ну ви прямо мене дивуєте. Або, дивно. Або якщо там ти там можна вкластися в нерухомість, яка тобі там і стати таким, яка точно збудується, ось нерухомість, як. Угу. Тобто вивчити ринок, да, і інвестувати вже в те, що точно вам принесе. Але тут, розумієте, тут... Але слово... коли забудується, це може бути якісь наплатки і все.
Да, тут в інвестиціях взагалі слово точність, воно дуже таке, не варто його, напевно, використовувати, тому що ми ніколи не знаємо. Ось завтра, як ми вже бачимо на власному досвіді, починається війна, і всі, хто там інвестували в щось, не могли на 100% це передбачити. Тобто є непередбачувані фактори, там якісь природні катаклізми. Тут вже коли ви інвестуєте, це не повинні бути ваші останні гроші, так? Це повинні бути вже відкладені гроші, якими ви там не користуєтеся, які ви хочете примножити. Тобто, якщо ви їх втратите, вам все одно повинно бути на що жити, там, як далі це забезпечувати і тому подібне. Тому б я відклав часть грошей, яку я не буду інвестувати у це, ось, тому що там 100 мільйонів. Це буде величезна сума. Часть я інвестую. Плюс ще можна перевести на... Тому що може бути війна і хтось програє. Може збалансуватися економіка. І хтось там, чиясь економіка паде, то я із доларів переведу часть там в інші валюти. Добре, добре. Різні, щоб... І мають хоча б 1000 там на других валютах. Тому да, що там може рухнути економіка США і все. Да, це, до речі, зараз дуже така актуальна тема. Якщо ви знаєте там про зовнішній борг США і про те, ну, якби все життя зараз може в нас змінитися. Але я думаю, вже не зміниться, тому що там вже... Коротше, це буде, можливо, в нас тема для окремого уроку, чому там всі валюти закріплені за доларом, чому США має таку сильну економіку, і чи справді вона така сильна, ми можемо це розібрати на наступних заняттях. Зараз давайте повернемося. Ми зрозуміли, що є в нас потреби базові, є потреби більш високі. І ми повинні розподіляти гроші таким чином, щоб все йшло один за одним, і ми витрачали гроші ось за цією пірамідкою. Да? Можна інколи відхилятися, але в цілому ось так. Скажіть мені, будь ласка, чи може фінансово безграмотна людина стати мільйонером? Ні. Ні. Може, але якщо в неї буде максимальна удача. Правильно, тут в нас ще є такі може. Критерії. Як удача. От, кстати, да, вона може там купити лотерейні білети, може бути. Саме так, вона може просто виграти в лотерею. А що трапляється далі? Ось якщо людина безграмотна фінансово, да, вона не знає про цю піраміду, вона не знає про інвестиції. Ну, от просто... Жила собі, ніколи про це питання не задавалося їм. Витратити всі гроші, потім буде жаліти. Так, вона починає витрачати якраз таки там, купляти круті машини, якісь вечірки, можливо, подорожувати дуже легко. Може, якусь квартиру там, ще якісь щось робити. Може купити, да, просто красиву нерухомість, але яка, ну, якби, її може хтось обхитрити, тому що бачить, що... Побутка безпеки. Так, безпека. Що про безпеку? Ще раз розверни думку. Подушка. Так, подушка безпеки. Це дуже важливо. Потрібно її мати завжди, я вам навіть скажу, в будь-якому віці. Навіть якщо ви навіть не заробляєте, у вас все одно повинна бути якась фінансова подушка на чорний день. Ну, Ярослав, це може бути. Але це я б ще зробив подушку із золота і срібла, тому що метали ціняться, а валюта може у один день пасти. А ось метали, ну, думаю, так, за один день вони не впадуть. Це дуже-дуже така крута фінансова порада від Саші. Дійсно, золото... Навіть якщо впаде в ціні, то, ну, менше, ніж валюта. Звісно.
тому що валюта, вона підкріплена золотом і сріблом, вона контролюється державою. Тобто вона повністю, ось наша гривня, вона повністю залежить від дій нашої держави, нашої власті. Золото і срібло, вони якби ні від кого не залежать. Вони що сьогодні коштують одну суму, що завтра, і через 10 років, і 100 років назад. Може, там подешевіти там на 10, на 20 і все. Це не дуже значні відхилення, якщо ми дивимося, порівнюємо це з валютою. Да? Тобто, якщо вже і буде якась нестабільна ситуація у світі загалом, то там вже буде краще декілька процентів відхилення в золоті, сріблі, ніж у валюті, яка може повністю обесцінитись. Ну, є проблема, що комісія може це іспортити. Ще раз? Не чую. Ну, є проблема, що комісія може це іспортити. Ну, з цим железом. Комісія, коли у нас з'являється таке поняття, як комісія? Вот ты купил железо, там, допустим, за 10 гривен продаешь, там комиссия 20%, ты получил 8 гривен. Вот. Так, тобто ты кому его продаешь? Скорее всего, в ломбард. Еще раз? Скорее всего, в ломбард. В ломбард, або, вы знаете... Можно еще, если у вас его много, можно продать 3 варианта продажи золота до срібла. Ломбард, у банк можна здати, там прийматимуть. Ну, і ще у правительство. В цілому? У державу ще. Так, в цілому все дуже правильно. Всі банки, ломбарди, вони приймають дорогоцінні метали. Тобто у банка там є, звісно, якісь критерії. Чесно, я ніколи не цікавилась, ніколи не здавала золото. Але ви можете віднести золотий злиток або золоту, є такі золоті карточки. Такі, я не знаю точно, як називається, не хочу вас обманювати. Ну, золотий слиток. Ну, да, як маленький золотий злиток. Да, виглядає як карточка. Він там коштує, можливо, гривень 800, не знаю. І ви завжди можете прийти в банк і обміняти його на ту суму, яка зараз по курсу. Тобто у вас не буде знецінення, тому що це золото. Це ми зараз з вами поговоримо про те, які бувають гроші, і ось там зараз ще до цього дійдемо. Це дуже цікаво, дуже важливо, щоб ви знали, що не тільки паперові оці гроші в нас є. У нас є ще біткоїни і оце ось. Боже, які ви розумні, мені так приємно, що... І там ще куча всяких ось мілких грошей. Але якщо б я брав ці гроші, я б взяв тільки біткоїн. Чому? Тому що остальні гроші можуть впасти за один день. А біткоін може і не пасти, того, що його обмежена кількість. Він дуже популярний навіть на сьогоднішній день. Так, але був вже у нас період в історії, коли біткоін був 60 тисяч доларів один, да, біткоін. А зараз, наскільки я пам'ятаю, там, може, декілька місяців тому він був 19 тисяч доларів, наприклад, да? Така різниця колосальна. І... Да, це чому? Це тому, що тоді було, всі казали про біткоін, а зараз вже ніхто фактично про нього не пам'ятає. Ну, тобто, бачиш, він теж не такий і захищений, і безпечний. Тобто, ось хтось, можливо, купив його тоді, коли він був на слуху, всі про нього говорили, він коштував так багато, 60 тисяч доларів. Це не треба, це зараз... Він буде ще падати, а потім, я так думаю, тому що він зараз непопулярний, і ще буде непопулярний, тому що зараз є багато інших криптовалют, так? Так, але вони завжди існують, вони їх тільки більше стає. Завжди, кожен день випускається якась монетка на криптобіржі. Тобто це... І якби, і виходить таке, що... Тебе
може бути біткоін, і він вже впаде. Тому що я не став би брати таке, тому що воно якби невидиме, якби може впасти навіть. Да, це навіть не зможе підпалити цим костер. Так, криптовалюта – це навіть те, що ми не можемо ось взяти, потримати в руку. Тут у нас хоча б є якась, знаєте, відчуття безпеки, що ось в мене в руках готівка. Я можу в будь-який момент піти там щось купити, обміняти і тому подібне. А біткоін – це ось у тебе є акаунт десь там в облаці. Ти туди вкинув реальні гроші, ти туди поповнив свій баланс – купив біткоін, який ось так ось все своє життя нестабільно існує, і ніхто якби цілком навіть не може пояснити, як працює блокчейн, як працює ця технологія. Ну, тобто, тільки експерти в цій темі, вони знають, що таке майнінг, як біткоін створюється, але звичайні люди, які часто купують біткоін, вони навіть не розуміють, що це таке, і в якийсь момент просто все, як бульбашка, лопне, а вони будуть без грошей і без біткоїну. Але якщо ви в цій темі розбираєтеся, там теж можна дуже гарно розробляти, і це теж такий собі бізнес. Ось. Добре, зараз повернемось до лотереї, що в нас може стати мільйонером людина, яка фінансово неграмотна. Але це буде просто ненадовго, тому що для людей, які не розбираються в фінансах, для них ці легкі гроші – це дуже велика пастка. Тому що з великими грошами у нас завжди приходить велика відповідальність, до якої ці люди не готові, вони ніколи не задумувалися про це, вони можуть купити дорогу машину, і там, не дай Бог, щось станеться. Да? А гроші в них вже не залишиться, тому що вони вже все витратили там на вечірки, на якісь лакшері життя, Dolce & Gabbana, там що ще. І все, вони виходять так, що починаються проблеми, а вирішувати їх вже ніхто не може. І по статистиці у нас всі, хто перемагав у лотереях, в них залишалося не більше 16 центів з одного долара, з кожного виграного долара. В них залишалося через 10 років 16 центів. А якщо ми це переведемо в гривні, то це буде десь 6 гривень від 40 залишалося у них через 10 років. Тобто це прикладом того, що просто заробляти чи просто вам хтось дав гроші, цього недостатньо. Їми потрібно вміти керувати. Добре, переходимо в нас. Що там далі цікаве? Що таке гроші? Супер. Ми вже в цілому побалакали про це, що таке гроші. Але давайте зараз простими, звичайними словами, без термінів, що ми можемо робити з грошима? Ми вже казали, інвестиції, так? Де ще в нас приймають участь гроші? Ми можемо продати їх, купити їх в обміннику. Ми можемо їх обміняти на інші валюти, да? Да, а ще можемо з них купити матеріали, речі, які нам потрібні. Та купити труд людини. А, оплатити чийсь труд. Угу. Добре, да. Що ще? Так, я ось хочу почути Мілу, Клима. Я ось думаю, що ще можна оце ось гроші, їх із них щось зробити. Ну, це все. А давайте другим дамо думку, що вони на цей повод мислять. А давайте. Давайте, я хочу запитати, я не знаю, чи можна так тут запитувати, я хочу запитати Мілу, Клима, Ярослава. А що ви думаєте, що ми можемо робити з грошима, які їх функції і властивості? Їх за них можна купляти. Так. Бо їх получ... ну,
получати. Краща інвестиція – це інвестиція в свої знання, як на мене. Так, інвестувати у знання, у освіту, так. Чим більше знаєш, тим краще для тебе. Звісно, чим більше в тебе знань, тим тобі якби простіше живеться. Ну, можна інвестувати в якусь розробку, в якийсь стартап, або якщо ти в якесь вивчення якихось матеріалів. Давайте, да, це безумовно, це так, як ти кажеш. Але давайте трошки відійдемо від теми інвестицій. Ми, да, інвестувати можна, в принципі, в будь-що. Але це не обов'язково те, що треба робити з грошима. У них є ще інші функції. Окрім того, що ми можемо оплатити товари та послуги, будь-які, да, то там корпорація або індивідуальних людей. Накопичення. Правильно, так, накопичення. Супер. Накопичення. Чомусь всі про це забувають. Але це, по суті, дуже популярна функція грошей, дуже востребована. Ми накопичуємо, щоб поїхати у відпустку, так? Ну, може, не ми, там, наші батьки. Ми накопичуємо, щоб оплатити навчання. Так, ми інвестуємо в навчання, але для того, щоб зібрати цю суму для інвестицій, нам потрібно накопичити. Якщо ми подивимося більш научно, то ось це такі властивості грошей у нас існують більш так професійно. Давайте, що вам з цього не зрозуміло? Тобто вимірювання вартості. Що це таке? Хтось знає? Це вимірюють вартість грошей. Вимірюють вартість грошей, чи саме може щось інше відбувається? Вимірювання вартості якоїсь продукції, товара, да? Скільки ми затратили, наприклад, зусиль, енергії, електроенергії, да? Там, ну, в залежності від того, який товар. Чи це їжа, чи це, не знаю, якийсь такий промисловий товар. Скільки витрачається на виробництво цього товару, часу і так далі. Супер. Це воно і є. Тобто за допомогою валюти, грошей, ми можемо порівняти ціни на різні товари. Ми можемо зрозуміти, чому одне морозиво коштує таку ціну, а інше коштує, наприклад, набагато дорожче. Так відбувається, тому що на них використані різні затрати. Так? Тут ми використовуємо якісь більш якісні інгредієнти, може більш міцну упаковку, тому ми витрачаємо на це більше. Гроші, завдяки грошам можна розрахувати кінцеву вартість продукту, тобто витрати. Можна розрахувати цю надбавочну вартість, коли ви вже витратили, але ви ж хочете продати і заробити на цьому. Також це основна властивість грошей – вимірювати ось цю вартість. В деталях, наприклад, в деталях грошей всередині підприємства займається наука мікроекономіка. Обіг грошей в державі – це в нас вивчає макроекономіка. Але все це, якщо ви хочете там це вивчати, просто щоб ви знали, що треба йти там на економіку, на міжнародний бізнес. Ось у мене спеціальність в університеті – це підприємництво, торгівля та біржова діяльність. Ну, складно. Але щоб ви знали, коли ви будете поступати, ось ця спеціальність займається грошима. Ще, звісно, бухгалтерія є, ще в нас є там фінансові, є спеціальність інвестицій, є там аналіз, тобто дуже багато наук займаються саме вимірюванням вартості. Добре, ще в нас далі йде оплата послуг та товарів. Це ми вже розібрали. Це ми знаємо, що гроші можна обмінювати на товари та послуги. Ми купляємо за них все. Це те, що ми робимо кожного дня в своєму житті. Там хтось виплачує заробітну плату, це оплата послуг, да? Ми оплачуємо комунальні послуги, це теж оплата послуг.
Тобто у цій сфері тут багато чого, тут повний хаос, можна про все казати, що ми оплачуємо чусь, якісь товари чи послуги. Далі, функція світових фінансів. Це у нас тут більше про типу, макроекономіку, да? Це властивість грошей, яка відіграє дуже важливу роль у формуванні взаємин між державами, між союзами, між юридичними, фізичними особами, яка, ну, загалом ці ось функція світових фінансів, да, це коли у нас є люди або організації в різних країнах, і вони між собою співпрацюють, і тут використовуються гроші. Це ось функція світових фінансів. Окрема категорія. Обіг. Що таке обіг? А можна спитати одне? А як оце все вимірюють? Що, наприклад, гривня стоїть $50, а долар чи там навпаки? Да. Ми бачимо, що у нас, наприклад, за останні 2 роки, ось за останні 1.5 роки, як іде війна, у нас змінився курс гривні. Це відбувається тому, що змінюється економіка країни. Чим сильніша економіка країни, чим більше у неї робочих місць, чим більше у неї там, чим грамотніше розподіляються податки, чим краще, можливо, система медицини. Тобто це дуже-дуже багато факторів одночасно відіграють роль для того, щоб у нас вийшов вислів «економіка зростає» або «економіка падає». Це дуже велика тема, яку вивчають багато років, як змінюються ось ці курси, від чого залежить ВВП країни, від чого виникає там безробіття, що призводить до економічної нестабільності країни. Тобто це всі-всі-всі ці критерії просто від прийняття якогось нового закону, яке потім веде як сніжний ком за собою якісь наслідки, до гарної освіти, яка за собою веде освічених працівників, кваліфікованих працівників, які підіймають економіку країни. Ось все це, оце об'єднати, і виходить, і ми можемо бачити зріст або падіння курсу валюти цієї країни. Ось. Ми можемо, до речі, я можу зробити про це заняття окремо, прям ось щоб спробувати розжувати, тому що зараз ми, якщо це підемо, то це буде просто на багато годин. Але я хочу про це говорити багато годин, тому ми будемо про це говорити. Про економіку. І не знаю, це важка тема, реально це важка тема. Це потрібно мати уявлення про політику, тому що політика – це якраз таки те, що напряму впливає на економіку, на зарплатні, на все. Ті, кого ми обираємо в Верховну Раду, потім впливають на наш рівень життя. Це ви повинні розуміти, що якщо ви хочете гарно заробляти, то вам так чи інакше прийдеться розбиратися і в політиці теж, і в міжнародних відносинах теж, не тільки в політиці своєї країни, а загалом у світовій політиці, економіці. Це все потрібно вам, ці знання, тому що ви також потрібні розбиратися в законах своєї держави. Це дуже-дуже велика, об'ємна тема. Але загалом я відповіла, що ось залежить від економіки країни курс її валюти. Далі. Так, нагрузили вас трошечки, але це вам потрібно розуміти. Насправді, це в житті знадобиться. Накопичення. Ми якраз про це сказали, Міла нам сказала про цю функцію, про цю властивість грошей. Гроші треба накопичувати, у вас потрібна бути і фінансова подушка, як хтось вже у нас сказав, Клим, по-моєму. Чим більше грошей, тим серйозніші, якісніші речі ми можемо отримати, придбати.
Щоб їх було більше, нам потрібно їх накопичувати. В кінці кінців, щоб придбати власні апартаменти, ми теж повинні накопичити спочатку якусь суму грошей. Вона в нас не з'явиться просто так. Потрібно буде відкладати якийсь відсоток зі своєї зарплатні, або інвестувати, і чекати, і теж відкладати, і потім примножувати. Тобто це дуже важлива функція. Так, можна також покласти в банк на депозит гроші. Це вже теж окрема історія, що це, для чого це, хто такі банки, чого вони беруть ваші гроші, що вони з ними роблять, за що вони беруть комісії. Це теж дуже-дуже об'ємна тема. Зараз ми розбираємось такою базою, щоб нам далі було легше по життю йти. Тут зараз повинно бути відео про історію грошей. Я не знаю, ви бачите на слайді? О, підгрузилося. Бачите на слайді YouTube відео? Видно вам? Так, так. Супер, тоді я зараз його вімкну. Це відео про історію грошей і про те, як вони з'явилися. Воно на 2 хвилиночки. Просто подивіться, щоб ви мали уявлення. Це важливо теж розуміти, як ми прийшли до паперових грошей. Потім поговоримо про це. Це удобніше паперові гроші. Зараз, секундочку. Так, я тебе слухаю, Саш. Паперові, чому ми пользуємо? Це удобніше, тому що золото або срібло, або дорогоцінні метали, вони теж тяжкі. Тому ми придумали бумажні гроші. Так, але ще коли... А перед грошей золотом та сріблом були рідкісні матеріали, а перед цим одне обмінювали на інше. Круто. А зараз вже придумали картки і все таке. Так, це дуже круто. Це якраз те, про що, в принципі, відео, ти так дуже стиснуто нам розповів, але для тих, хто не знає, там, звідки взялися гроші і все таке, давайте подивимось, щоб точно вже розуміти, бути впевненими. Підтвердити слова Саші або не підтвердити. Зараз подивимось. А звідки взялися гроші? Воу, а тобі не зарано задавати такі питання? Ну добре, слухай. Звук пропав. Звук пропав. М'яса у тебе багато? Так, я перепрошую, це дам. Зараз я перемотаю з того моменту, як він пропав. Не буду... Ось коли там появилися тільки ферми. От, давайте майже спочатку. Да, звісно. Я просто вимкнула мікрофон, думала, воно не зв'язано. Все, окей, дивимось далі. Ну добре, слухай, уяви, що грошей немає. Ти займаєшся сільським господарством, у тебе є курочки, кізоньки, свинки бігають. Як у баби Ліди? Так. Як у баби Ліди. А де тоді песик, чия попа не пролізла через паркан? Здається, він все ще тут. М'яса у тебе багато, але як ти не намагалася, у тебе не росте пшениця. А хліба то хочеться? Не росте. Ти береш шмат сала з погреба, йдеш до сусіда і міняєш шмат сала на півмішка пшениці. Тобто ти обміняла свій товар на чужий товар. Прийшла додому, зробила хлібчик, поїла його з салом, заварила собі чаю і раптом тобі дуже захотілося яблучного пирога. Ти хапаєш ще шматок сала і йдеш додому баби Валі. Баб Валь, я прийшла міняти шматок сала на пироги. Ти що, онученька? Я ж вегетаріанка. Я не їм вашого сала. Не треба мені воно. Нічого я тобі не поміняю за сало. Баб Валь, ти чого? Бери сало, дай мені пиріг. Немає і не проси. І тут починається перша проблема. Що обмін не вийде, якщо одному з вас не підходить товар? І по-друге, за твій шмат сала, скільки вона повинна тобі пирогів? 1, 5, 10. І тоді ти згадуєш, що вдома у тебе пуд солі є, а сіль то всім потрібна. О, сіль хороша річ, завжди знадобиться. Давай мінятися. Ось так стала сіль головною валютою. У нас це була сіль, у ацтеків какао-боби, а на острові Наурі в Тихому океані і зовсім щури. Щури? Так, уявляєш? Тільки час ішов, і потрібно було щось таке знайти, що у всіх країнах розцінюється. Повага? Справедливість? Прагнення до саморозвитку і альтруїзм? Тобі скільки років взагалі? Золото.
Люди почали обмінювати товари на золотий пісок і злитки. Та тільки уяви, скільки золота потрібно було тягнути, щоб викупити, наприклад, чийсь будинок. І тоді-то люди стали носити все золото до ювеліра на зберігання, а той давав їм паперові розписки, скільки і кому він винен. Так і почали платити ними. Та так сподобалося розплачуватися папірцями, що з часом ці папірці перетворилися в звичні нам гроші. Пріс! Скажи, а чого ми не можемо просто зробити багато-багато грошей і розплачуватися ними? Скільки захочемо? У деяких державах банки так і роблять. Але це вже зовсім інша історія. Якби ти жив за часів ацтеків і баби Валі, чим би розплачувався ти? Напиши в коментарі. Бізнесята, підтримайте мене, поділившись відео з друзями. Це дуже... Так, так що, Саша у нас був правий, коли сказав, що спочатку були обміни, потім... дорогоцінні металі, папірці, потім гроші. Чи це так? Я сказав, спочатку були рідкісні металі, спочатку було одне на інше міняли, потім на рідкісні метали або матеріали. Так, як ну, там у нас сіль, а у інших інше там. Так, навіть щури. Щури, так, да, щури точно. Але ось пам'ятаєте, в самому початку вони просто ходили і обмінювалися там, типу, я тобі сало, ти мені там пшеницю чи щось, яблука якісь. А як це називається, коли ми не без грошей? Це називається товарообмін. Бартер. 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 Так, це товарообмін, але його назва це бартер. Це коли у нас немає ось цього місточка грошей, да, ми просто обмінюємося. Скажіть мені, будь ласка, наведіть мені приклади, чи був у вас досвід участі в бартері? Не було такого? Було. В школі була ярмарка, ми продавали ялинкові прикраси і обмінювалися з дівчинками на печиво. Так, так, це саме яскравий приклад бартеру, коли ви обмінюєтесь, вас задовольняє печиво, їх задовольняють ялинкові прикраси, ви якби знайшли ось цей компроміс, і ви обмінюєтесь, і ви отримуєте те, що ви хочете, віддавши якийсь свій товар, який у вас в збитку, його у вас багато, перепрошую. Тобто, якщо ми, тобто у нас бартер відбувається майже кожного дня в нашому житті. Наприклад, там, давай ти мені яблуко, я тобі грушу. Давай ти мені там математику зробиш, а я тобі допоможу з англійською. Це теж все бартер. Історію грошей ми вже зрозуміли. Але що було, якщо б ми продовжили торгувати, обмінюватися природними ресурсами, наприклад, золотом, да? Або як, у якійсь країні був в багатій кількості був газ, наприклад, да? Чи щось ще. Чому ми не продовжили використовувати це як засіб, як гроші? Чому? Ми розвинуті країни, розвиваємось чомусь. Так, ну, в принципі, це все тому, що відбувається розвиток. Але якщо ми так подивимось, то... зараз Ярослав повертається. У нас, по-перше, природні ресурси лімітовані. Тобто у нас немає стільки золота, щоб їм виплатити всім зарплати. У нас немає стільки газу, щоб за нього купити стільки їжі для всіх громадян країни, так? У нас у кожної країни є якісь природні ресурси, але ж є країни, в яких, наприклад, немає природного ресурсу або є дуже маленькі кількості. І ось уявіть, ми не придумали гроші, люди не перейшли ось цей етап, і вони продовжили обмінюватися золотом, да? Як, наприклад, в Україні немає золота, у неї там є нафта. Як вони тобі за твою роботу цю нафту заплатять? В ладошку нальють чи що? Ні. Це незручно. Але зараз ось, ну, ми вже зрозуміли, це все про зручність.
паперові гроші набагато зручніше ними користуватися і тому подібне. Але зараз ми бачимо ще ситуацію, коли навіть паперові гроші, вони відходять вже на дальній план, і ми переходимо до якого способу? Яких грошей? Безготівкових, так? Ми переходимо до банківських карток, до криптовалют, тому що держава теж, ну, вона піклується про екологічність, по-перше, тому що чим більше грошей ти друкуєш, тим менше це екологічно, це дорого друкувати гроші. А і навіщо, якщо можна їм просто на заміну зробити цифрову валюту і просто змінювати, так скажімо, циферки в наших на наших банківських рахунках. Нічого не потрібно друкувати, нікого не потрібно наймати, не потрібні ці заводи, не потрібно витрачати ресурси на друк грошей. Тому, да, у нас наступний етап – це безготівкові гроші. І я думаю, ми вже завершимо, вже півтори години. У нас урок дуже час швидко пролетів, мені було дуже цікаво. А на наступному занятті, думаю, воно теж буде в п'ятницю, в такий самий час, ми поговоримо про види грошей. У нас буде декілька навіть задач. Я думала, ми сьогодні встигнемо, але у нас будуть задачі конкретно про витрати. Ось ми будемо уявляти, я бізнесмен, я витрачаю стільки, там, витрачаю стільки на то, на сьо, мені платять за мої товари стільки, скільки ж я заробив. Ми будемо це рахувати, ми будемо рахувати, як зрозуміти, яка комісія в банку, наприклад, що в нас ще буде. Придумаю вам ще якісь класні штуки, можливо, поговоримо про валюти. Подивимось. Але я хочу з вами ще про нетворкінг дуже поговорити. Тому, я думаю, ми завершуємо. Скажіть ваші враження, будь ласка, можливо, у вас є якісь запитання, можливо, можливо, я вам можу залишити свій телеграм, і якщо у вас будуть якісь з'являтися запитання, ви можете мені писати, я, коли вільно, буду відповідати. Зараз хочу почути ваш відгук. Дуже дякую. Насправді був дуже цікавий урок. І, чесно кажучи, хочеться вже потрапити на інший. Багато корисної інформації. Дякую вам. Дякую, Міла, дякую. Ти була дуже активна. Мені дуже приємно, що ти активна і ти відповідаєш, ти в цьому потоці інформації встигаєш. Клас. До речі, скільки тобі років? У нас на початку ми там знайомились трошки. 14. Боже, звідки ви такі розумні всі? Беретесь 14 років, це дуже круто, реально. Так, Клим, Саша, Ярослав, ви ще з нами тут? Так, да, ми ще з вами. Да, вже такий да, виснажливий голос. Втомилися? Ні, дуже цікава інформація була. Супер. Супер, ну все, тоді Саша, Клим, Ярослав, я теж вам, я дуже дякую, Міла, за те, що ви були сьогодні зі мною, за те, що ви зробили вже перші кроки на шлях до фінансової незалежності. Ой, було дуже цікаво, для мене це теж перше заняття по цій темі, тому мені теж дуже сподобалось. Я вас відпускаю. Вашим домашнім завданням буде придумати 10 причин, чому я хочу бути багатим. За бажанням. Супер. Гарного вечора. Дякую за все. Так, дякую вам. Пока. Пока-пока. Бачимо.